Я хотів би поговорити про те, чому так важливо обговорювати теорію Рікардо і її проблеми, які, які вона створює, тому що насправді у нас економісти в більшості своїй, вони прошиті як чіп цією теорією, і тому навіть коли вони бачать логічні речі, які могли б. Прислужитися для того, щоб приймати рішення, ця прошивка не дає можливості їм приймати правильне рішення. В чому вона полягає? Рікардо, на відміну від економічних націоналістів, які його критикували жорстко, він говорив про те, що треба, щоб кожна країна спеціалізувалася на тому, що вона може виробляти. Якісно і більш дешево, ніж інші країни. Тобто, коли йдеться про закриті ринки, це країна виробляє всі товари для себе, для свого власного споживання. Рікардо говорив про відкриті ринки, коли кожна країна продає іншій країні якийсь товар і навзаєм купує від неї товар. Він використав приклад, який, на мою думку, був є неадекватним. Я його перерахував в одній з статей. Я опублікував якраз цей перерахунок, можливо, трошки складно буде з цифрами, але я хотів би, щоб глядачі спробували на них зосередитися. Отже, Рікардо каже, що в якийсь момент Португалія використовує 80 одиниць людської праці на виробництво однієї одиниці вина. І 90 одиниць людської праці на виробництво такої ж одиниці сукна. В той же час Англія використовує для виробництва вина не 80, а 120 одиниць, а для виробництва сукна не 90, а 100 одиниць. Тобто Португалія в той момент, коли Рікардо аналізує цю ситуацію, виробляє і вино, і сукно дешевше. Але вино є менш технологічно. Менж технологічним продуктом сукно, звичайно, є більш технологічним продуктом. На той момент це якраз була інновація виробництва сукна. І Рікардо, будучи англійцем, шотландцем, він пропонує, щоб португальці відмовились у міжнародному обміні від виробництва більш високотехнологічного вина, сукна, і виробляли менш технологічне вино в той же час. Англійці, щоб виробляли сукно, і він це пояснює тим, що якщо виробляти сукно будуть англійці, а вино португальці, то загальні міжнародні витрати будуть нижчими. Ну, у цьому випадку, якщо виробляє Англія і Португалія для себе, то загальні світові витрати на виробництво будуть 360 одиниць. 390 одиниць, а у випадку, коли вони починають торгувати, на 30 одиниць менше, 360. Переглянувши це з критичної точки зору, можна сказати, що Рікардо маніпулював і він фактично змушував такими розрахунками, вивівши кілька, застосувавши кілька гіпотез про те, що. Праця є однаковою як при виробництві за своєю ціною, як при виробництві віна, так і при виробництві сукна. Тобто, це все рівно що порівнювати роботу двірника на Філіпінах одну годину роботи і Айтішника у Сіліконовій долині. Тобто, це виглядає нонсенсом на той момент, 200 років тому для тодішніх. Промисловців і торгівців це не було нонсенсом. Їх Рікардо зміг переконати, і уряди зміг переконати, і ця теорія вже існує довгий час, що треба спеціалізуватися на чомусь, що в чому ти маєш безумовну перевагу. Так, от, коли я перерахував те, що було би навпаки, щоб англійці почали виробляти вино, а португальці почали виробляти сукно. То ну, це досить проста, скажімо, цифрова лінійка, але результатом її, хочу сказати, стало б те, що португальці розвивали б інновації, вони знижували б собівартість виробництва сукна, В той же час англійці фактично спеціалізувались би на бідності і ніколи б не стали тою великою нацією, яка фактично була основою промислової революції. У світі, якщо переходити до речей менш математичних, а більш практичних, то ми можемо сказати, що до цього часу і Світова організація торгівлі і інші організації використовують більш удосконалення але все ж таки, розрахунки по визначенню. Того, що повинна виробляти країна, і як повинні торгувати країни саме на основі цих підходів Рікардо, і в цьому випадку виходить, що Україна, наприклад, є, вона спеціалізується на аграрній продукції, і вона повинна надалі спеціалізуватись на аграрній продукції. Закінчуючи про шкоду Рікардо, треба сказати, в чому. Могла би бути альтернатива, знаючи, що є дійсно у теорії порівняльних переваг більш дешевим для виробництва нашої країни, наприклад, аграрна продукція в порівнянні з іншими країнами, з якими ми торгуємо, все ж таки потрібно так говорить економічний націоналізм, потрібно вибирати сектор, який треба розвивати. Не з огляду на цю теорію порівняльних переваг, а з огляду на те, який технологічний уклад хотіла б собі країна заложити на майбутнє. Ми, звичайно, що говоримо про те, що треба відмовитись від аграрного розвитку на користь індустріального розвитку. Ми, звичайно, пробуємо говорити про те, що нехай це буде аграрно-індустріальний розвиток, але ця дискусія заводить у глухий кут, тому що. Як правило, після таких дискусій говорять, ну так все-таки потрібен аграрний розвиток. Він все-таки потрібен, але тільки як основа для використання у індустріальному розвитку. Якщо ми вибираємо індустріальний розвиток, вибираємо певні сектори. Наприклад, для України це повинна бути галузь виробництва бронетанкової техніки і авіаційної техніки, то ми повинні розуміти, що ми можемо бути тут успішними, але треба знати про кілька ризиків, які існують навіть якщо ми відмовилися від теорії Рікардо і вибрали собі кілька пріоритетів, які будемо розвивати наступні 5-10 років. Я наведу приклад із історії азійських країн, коли і Малайзія, і Корея практично одночасно вирішили виробляти власні автомобілі. Це був дуже визначний крок ідеологічний у економічній сфері вперед, тому що дійсно відірватися від свого аграрного минулого і піти в промислове майбутнє треба саме таким шляхом ставити амбітні цілі, коли немає ніяких підстав говорити про те, що може бути власний автомобіль, а країна вирішує сконцентрувати свої зусилля, і вона може йти цим шляхом. Малайзія програла, Корея виграла. Це теж одна, один із елементів критики ультралібералів, з якими ми постійно дискутуємо, які говорять, що вибравши пріоритет, ти вибираєш лузера і наводять дуже велику кількість прикладів про те, що вибір лузера, того, хто програє, є відповідальністю бізнесу. Коли він вибирає це на основі ринкових, ринкових причин, а не може бути відповідальністю держави. Ми говоримо, що це є спільною відповідальністю і спільною ідеєю бізнесу і держави, і можна вибирати пріоритет. Але вибравши пріоритет, цього недостатньо. І малазійці, і корейці вибрали один і той же пріоритет виробництво власного бренду автомобіля. Єдине, що малазійці. Почавши стимулювати свій ринок з досить великим населенням для продажу цих автомобілів, вони не дотримувалися експортної дисципліни. Є таке поняття експортна дисципліна для виробників. Оскільки це приватні компанії, і їх стимулює і допомагає їм держава, то держава одночасно із стимулюванням повинна вимагати продавати не менше 50% своєї продукції на експорт. У Кореї таке було. У Малайзії такого не було. Перша помилка. Друга помилка, чому програла Малайзія. Малайзія допускала інвестиції будь-якого плану. Тобто, якщо японці готові були продати за рахунок інвестицій за рахунок спільного підприємства малазійцям свої більш старі моделі двигунів. То малазійці на цей йшли, корейці на це йшли е дуже важко. І якщо навіть йшли на такі, е е на такі угоди, то потім від них відмовлялися. Що потрібно робити? Другий принцип це завжди прагнути більш високого технологічного рівня і ніколи не погоджуватись не на стратегічно більш низький технологічний рівень, тільки тактично. Звичайно, що і Малазія, і Корея, як і сьогодні Україна, вони перебували у стані більш низького технологічного рівня, і очікувати від більш високотехнологічно розвинених країн, що вони будуть передавати їм свої передові технології, було неможливо або важко. Але корейці змогли це зробити малазійці цього не змогли зробити. Тобто економічний націоналізм учить, що потрібно технологію будь-яким чином. Отримати це може бути купівля цієї технології, і можна купити. Можна і потрібно домовлятися в міжнародних угодах про те, що у процесі інвестування іноземних компаній відбувається передача технологій. Причому треба слідкувати, щоб це були високі технології. Ну, на той час для кожного часу є свої високі технології. Третє технології можна просто вкрасти і комерційні. Секрети, добувати повинна і зовнішня розвідка і всі сили держави, так діють всі держави, тому таким захищеним виглядають, такими захищеними виглядають технології, особливо в азійських країнах та й в Америці. Вони дуже сильно захищають ті технології, які не вирішили віддати відкритий доступ. Дуже часто кажуть, що всі технології, які Продукуються, вони віддаються відразу в технологічний в відкритий доступ. Це не так. Віддаються в відкритий доступ тільки ті технології, які вирішено віддати. Для чого? Для того, щоб розкрутити саме цей напрямок ринку, а те, що є більш високим, воно тримається в секреті для того, щоб на ньому отримати на ньому отримати маржу. Тому якщо ми повертаємося до України на прикладі. Навчаючись на прикладі Кореї і Малайзії, які відкинули теорію Рікардо в певний момент, вибрали пріоритет і пішли по більш високотехнологічному напрямку розвитку, потрібно розуміти, що успіх не гарантований, успіх можливий, і треба виконати дві додаткові умови для того, щоб цей успіх став більш можливим це дотримуватись експортної дисципліни, а саме Продавати на експорт не менше половини продукції, і це повинна вимагати держави. Друге, це прагнути високого рівня технологій в стратегічному плані, тобто найвищого рівня технологій. В тактичному плані можна отримувати більш низькі технології у процесі свого розвитку. У стратегічному плані все повинно бути спрямоване виключно на те, щоб отримувати ключові технології. Це створить базис за 10 років для можливості вже не просто відтворення своїх технологій, які у нас ще є, не тільки використання чужих технологій, які ми будемо запозичувати у разі згоди на це більш високотехнологічних держав, але і початок створення вже своїх технологій, які будуть на рівні світових.